Вакцини проти коронавірусу не викликають безпліддя та не змінюють ДНК людини. ВОЗ назвали безпідставними чутки, поширені нині твердження про нові протиковідні розробки. І наголосили, не існує сироваток, які б негативно впливали на репродуктивну систему. А новітні препарати на основі материнних РНК не втручаються у геном людини. Такі вакцини є новим способом лікування вірусу, за якого тіло людини саме виробляє необхідний білок для боротьби з хворобою.